Всім привіт, я знову в дорозі. Кінець вересня, плюс 5. Північ Польщі, зараз їдемо в сторону Куявсько-Поморського. І ми виїхали о 6.10 в напрямку Пуцкердов, це під Віднем. Щось коло 900 кілометрів нам належить сьогодні поконати. Погода добра, сонечко встає. Ну і все, вітру я такого не бачу ніякого. Ну тільки що прохолодно і трохи туман. Все добре. Виїжджали, значить, я зарядився на 99 до 100%. Я підгадав так з мобільного застосунку Тесли, підгадав так потужність зарядки, щоб рано на 6 було ще не до кінця заряджено, бо вона часами машина заряджається швидше, ніж обіцяє. Ще б вона 15 хвилин постояла, і вона була б вже, закінчила б калібрацію і закінчила б зарядку. Ну, мені цього не було обов'язково, я виїхав. Значить, дорога зі Старогарду-Гданського на півночі Польщі в Поморському воєводстві до Відня на Теслі Модель 3, знамо Тесла Модель 3 «Мрія», вимагає 3 зупинок на підзарядку. 2 у Польщі і 1 в Чехії. І це все. І зарядки, в залежності від того, яка станція, зарядки займають від 20 до 40 хвилин. Сьогодні подивимося. До речі, дякую всім, хто підписався. Я знаю, що дуже багато користувачів не підписано на мій канал. Будь ласка, підпишіться. Це допомагає мені більше грошей переказувати на ЗСУ. Дуже дякую. Отож, що у нас ще? Яка є статистика? Значить, виїхали ми вже в дорозі 62 кілометри, 35 хвилин ми їдемо, зараз 6.45, середнє споживання енергії 205 Вт/год на кілометр. Що я не зробив? Я не підкачав колеса після сервісу, мені їх спустили до 2.9, я їх не підкачав знову до 3.1. Тобто сьогодні буде якісь кілька відсотків вищий розхід, ніж звичайно. Але це нічого страшного. І першу зупинку, яку я хочу зробити, це буде КФЦ Рокочинська-Луц. Це станція до 100 або 150 кВт Greenway в районі Лодзі. Це, в принципі, в Лодзі, практично на самій А1 автостраді, там дуже близько. Я не буду їхати на суперчарджер версії 3 Луч-Меш, це з іншої сторони Лодзі. Мені зовсім не підходить, я не хочу там витратити годину просто на те, щоб туди з'їхати і повернутися на автостраду. Це мені зовсім не вигідно. Друге, я не буду зупинятися на Іоніті Кутно. З одного боку, вона мені файно підходить, але я туди приїду за великим зарядом, більше 20%. Тобто я там матиму добру швидкість, вище 140, тільки 10% з 20 чимось до 36. І потім швидкість зарядки почне спадати, і вже ніякої різниці з КФЦ Рокочинська-Лоц, з Грінвей у мене вже не буде. Так, зарядка Кутно Іоніті через абонемент у мене дешевша, але я, може, десь іще потраплю на Іоніті. Мені сьогодні хочеться раніше доїхати, тому я намагаюся пізніше стати на зарядку, коли буде нижчий заряд. Але і так він не буде в мене, мабуть, дуже низький. Зараз машина мені каже 16%, Тесла розраховує. Бетеротлана розраховував більше 20, але низька температура, туман, так що подивимося. В кожному разі можна достосувати швидкість і буде нормально. Зараз ми їдемо зі швидкістю 140 км на годину. Тут ліміт 140. Чому не їду плюс 10-150? Тому що в мене вже остання версія софта на Теслі, прошивка 2022-28-28-1. От в цій прошивці вже вимикається радар, і в мене залишається тільки Тесла Візія, тобто Тесла їде на автопілоті, тільки використовуючи камери, а в Тесла Візії обмежена максимальна швидкість. Це ще її зараз підвищили. Вона була у них щось 130 чи 120, зараз уже 140. Може колись підвищать до 150, але я сумніваюсь. Немає у них в Сполучених Штатах Америки швидкості на автострадах дозволеної вище цієї. Тобто вже ми їдемо 140, 10 км на годину різниці означає, що ми вже заїдемо далі. Тобто у нас зараз при плюс 5 градусів
без якоїсь підготовки підігріву батареї з дому. Значить, батарея в мене зараз 30 градусів, 29-30 градусів. Це мінімальна, максимальна температура батареї. Це вже вона нагрілася від моторів. Зараз у нас в основному працює задній мотор. 35 кВт потужності, щоб утримувати швидкість 140 на рівній дорозі. Передній мотор майже не вмикається, бо ми їдемо в режимі чіл. Ще нам залишилося до нашого, до з'їзду на КФЦ Рокачинська-Луц 215 кілометрів. Година 48 хвилин. Зараз Тесла вже розраховує, що ми туди доїдемо зі зарядом 15%. Що подивимося, якщо заряд буде дуже сильно спадати, може я зупинюсь на Іоніті трохи раніше, в районі Кутна. Сьогодні доїду до Австрії. Там ми заночуємо. Маю собі не забути купити вінєтку. Десь після 15-ї ми приїдемо, може 16-та. Повечеряємо, посидимо. Це я їду до батька і його родини. Син зі мною їде. І завтра вранці виїдемо. І приїдемо назад у Старогородданський. Тому заразом моя подорож буде 1800 кілометрів. Я вже таку подорож робив 1 чи 2 квітня, тоді був сніг і майже зимові умови. Зараз плюс 6, снігу немає, літня резина в мене. От. Так що буде знову повтор такої поїздки. В Австрії знімати буду тільки себе, а дороги знімати не буду. Оце такий план. Понеділок на роботу. Їде у нас автопілот. Тому я намагатимуся всюди, де тільки можна, використовувати автопілот, щоб менше заморюватися у дорозі. А зупинки теж допоможуть не заморитися вкрай. Все, бувайте! Здравствуйте! Ми вже проїхали першу зарядку. Дуже-дуже добре потрапили, попали. Значить, заряджалися ми на КФЦ Рокочинська в місті Лоць. Дуже файно. Виїжджаємо на незакінчену будову автостради А1. Петрку в Трибунальський ми приїхали, чи що? Ну, коротше, тут 70. Ми їдемо на автопілоті. Під'їхали ми на зарядку. Там 4 станції.
4 роз'єма CCS2, значить від 150 кВт на одному роз'ємі, по 100 кВт на двох роз'ємах і 50 кВт на останньому. Наклейки вже поздиралися, тобто не видно, що яка де, тому доводилося подивитися в застосунок мобільний. Ну, розібрався, що перша станція – це, власне, та швидка 150, решта та повільніша. Я був перший на станції, нікого не було. Я став на 150 кВт, 143 чи 144, добру швидкість показала машинка. Я використав трюк, щоб підігріти батарею. Я за 50 кілометрів до зарядки я включив навігацію на суперчарджер в Лучмежі. Вона перемкнула октаваль в клапан на підігрів батареї. І з 60 градусів, чи там 59, чи скільки, задній мотор нагрітий до цієї температури. Ця вода прогріта пішла на батарею. І батарея прогрілася в мене до 37 градусів. От, дуже добре. І ми заряджалися, в принципі, з максимальною, мабуть, швидкістю, яку можна досягнути на цій зарядці для Тесли. Потім що? Пішли в КФЦ, звісно, скористалися зі зручностей. Придбали швиденько собі відерко КФЦ. Каву я собі взяв, напої. Ну і що? Дитина не встигла доїсти. Ми не встигли доїсти це відро. От, веземо з собою ще там, скільки крильць ще там є? 4 ще крильця у нас залишилося. Веземо з собою далі, ну бо ми ще й наїлися. Каву я вже допиваю, ще не допив повністю. В машині. Окей, їдемо далі. Значить, відключилися ми, було 74%. Підключалися, стартував я зарядку, було в мене 7%. По дорозі, я казав, у мене пропадало підключення до інтернету машини, тобто Ebete Route Planner втратив підключення до машини, дані наживо втратив. На екрані також мапа не промальовувалась, але нічого страшного. Значить, в принципі, потім, поки я посидів в КФЦ, ще включив ще раз АБРП, заново вводив токен, то зараз він мені трошки глючить ще, але вже з'єднався з машиною. Наступна зупинка, у нас є вибір. Якщо дотягнемо, от зараз ми їдемо до ріжні роботи, обмеження швидкості 70, можуть бути радари, може не бути радарів. Навіщо ризикувати? Деякі вони обганяють, їдуть тут 70, деякі їдуть 100. Я їду зараз 80, ось, та й таке. Якщо у мене буде запас ходу добрий, то я поїду на зарядку 150 кВт там, чи 200 кВт. Shell Belk, це знову нова зарядна станція для мене, називається зарядний оператор Noxo. Noxorожець вони себе називають, не знаю, чому так себе назвали, неважливо. Саме головне, що в них швидкі зарядні станції фірми Siemens, я ще з них не пробував користуватися. Добре. А якщо не вистачить заряду до Shell Belk, то ми поїдемо Orlen Mob Вєшова. До Orlen Mob Вєшова зараз нам ще 145 кілометрів. Ми б туди доїхали о 10:41, ще їхати годину 18. Ми вже в дорозі 48 кілометрів від зарядки, 24 хвилини. Дуже зручна зарядка, оця лоць КФЦ Рокочинська. Жодної затримки, жодних світлофорів. З'їжджаємо з автостради, круговий рух, і ми бац на нашій зарядці. Тільки треба КФЦ об'їхати навкруги, як на віконце, де віддають їжу, і там будуть станції. Так що майже не втрачали час на те, щоб кружляти, шукати зарядку. Минулого разу ми втратили, нагадую, майже годину просто на те, щоб доїхати і виїхати з суперчарджера Лучміж. Тесла вже зрозуміла свою помилку. І будується суперчарджер Лоц Ікея, теж недалеко від автобану. Я думаю, там буде дуже зручно, і буде там 4 станції версії 3. Тобто швидкість буде дуже добра. Оце буде тоді моя, якщо не хочеться їсти, це буде моя така переважна локалізація зарядки по дорозі на південь. Значить, зараз 12 градусів на вулиці. Батареї 32А, і батарея не перегрівалася, ну, в сенсі, не перегрівалася більше, ніж 58 градусів. 58 градусів – це таку температуру, я бачив на батареї, я до неї звик. Такого перегріву до 62, як у мене було у спеку, в Італії, такого перегріву вже не відбувалося. І все добре. Так що їдемо далі, буду тримати вас у курсі. Мені здається, що не буде ніяких прикордонних контролів. Так що доїдемо нормально, зараз трохи розігналися і все одно мене обганяють.
Ну нічого, я буду їхати трохи повільніше. Тесла на Тесла Візії все одно ловить фантомів якихось. Тормозила мені під віадуктами, тормозить мені зараз, от ми їдемо, тримаюся, у мене, наприклад, стоїть 100, 102, а вона дивиться ці доріжні роботи і вона пригальмовує, бо бачить, що на полосі роздільній стоять водички. Так що, може воно колись в теорії стане краще, поки що дуже лякливий цей автопілот на Tesla Vision. Добре, їдемо далі. Бувайте. Всім привіт! Ми вже проїхали Остраву, і мені таки вдалося дотягнути до зарядки Ноксо неподалік кордону з Чехією. Це Shell в містечку Белк. І там зарядитися. Ну, трохи був квест, чи мені вдасться зарядитися, чи ні. Бо були якісь проблеми з мобільним застосунком, я не міг згадати пароль. Я в результаті залогінився з обліковим записом Google. А потім мав проблему додати карту, потім вона ніби додалася. А потім я вибрав перший роз'єм, бо там не було зазначено, яка швидша зарядка. Я взяв перший роз'єм і думав, що це буде моя зарядка до 180, сама швидша зарядка. А виявилося, що це роз'єм 100 кВт, а я активую роз'єм 180 кВт з застосунку. І зарядка не стартує, взагалі нічого не виходить. От. Тому я потикався, і за того, що це не Тесла, немає кнопки, треба розблокувати зарядний порт або з машини, або з телефону. Потім заново заходить в застосунок і заново пробувати запустити зарядку. В результаті все вдалося, тільки я поміняв роз'єм. Виявилось, що там маленька циферка є в застосунку в мобільному напроти номеру роз'єму, який є швидше. І коли я все пазл зібрав, то все пішло. Добре заряджалося. Ну, не було 180, хоча в мене була підігріта батарея. Я знову використав трюк з тим, щоб поставити суперчарджер за 50 кілометрів. Ну, цей трюк працює тільки, коли у вас є суперчарджер поблизу. Тобто, ми проїжджали повз Катовице, і якраз я перед з'їздом на Катовице, на центр, я ввімкнув на суперчарджер, і почалося підігрівання батареї. І воно продовжилося навіть, коли я приїхав цей з'їзд. А потім я відключив, коли побачив, що вже немає підігріву батареї, я знову повернув навігацію на Shell Belk, і доїхав я туди хіба з 10%, я не запам'ятав. Щось біля 10% заряду я туди доїхав. Батарея була 36 чи 37 градусів, але вдалося розкочегарити тільки до 140 чимось кіловат. Це і так
набагато краще, ніж 100 на Орлені. За 24 хвилини зарядки я зарядив хіба до 68%. Це мені вже було більше, ніж достатньо, щоб доїхати до суперчарджера Брно. Суперчарджер третьої версії, там можна 200 щось кіловат побачити. І я не хочу приїжджати на суперчарджер з великим зарядом, тому я не кочегарив, не заряджав до 80 чи більше. 68 відключилися, поїхали. Зараз Тесла очікує прибуття на суперчарджер Брно зарядом 12%. Зараз у нас 51%, 11.55, 15 градусів. Поліція на дорозі доганяє тих, хто їздить за швидко, тому треба слідкувати за обмеженнями швидкості. Ну, мене обігнав чех на Octavii RS. Я такий, добре, їдь собі. Ну, я ж ні з ким не змагаюсь, мені треба доїхати. І його прийняла поліція. Батарея зараз у нас 38 градусів тепла. Була 59, от вже повернулася у норму. А, все, нехай їде. Ще один швидкий приїхав. Ну і добре, наше місце призначення весь час міняється, тому зараз замість Буркерсдорфа якась круг Гумпольдт-Кіршен, в іншому трохи місці, з іншого боку Відня. Але поки що Better Route Planner нам показує, що ми туди можемо приїхати о 14.59. А Тесла, так знову, обмеження швидкості, дорожні роботи. Це, ну, взагалі, хвороба. Це ми їдемо по першій автобан номер 1, чи автострада номер 1. Зараз 80 км на годину наше обмеження. Тобто ми можемо приїхати туди о 15.00. Я подивився в BlackShare. Ще один мобільний застосунок, який дуже корисно мати з собою в дорозі. І в тому місці, куди я їду, є зарядка Type 2 Відень Energy, VN Energy. Я її можу активувати картою MainGal, тому нехай буде. Мені все одно. Повільна зарядочка. Заряжуся трохи і все. Буде дорого, але нічого страшного. Мені там буквально від 10%, з якими я планую доїхати до місця призначення, треба буде зарядитися до 20 чи 30, мені вистачить. Що ще вам розказати? Від попередньої зарядки Шалнокса ми проїхали 71 кілометр, 37 хвилин. Наша витрата енергії 171 ватт-година на кілометр. Ми їдемо Чехією, тут максимальна швидкість дозволена 130, фантомне гальмування знову. Але багато доріжних робіт, от зараз ми їдемо обмеження 80. Так що їдемо зараз з іншими машинами, плюс 10 км на годину, більш-менш. Ну, я довіряю, що якщо я їду за чехом чи австрійцем, то мене не зупинять. Отут такі справи. Сьогоднішня поїздка – це така демо-версія, а що ж буде, коли навіть суперчарджери будуть дорогі. Я хоч і не заряджався на двох суперчарджерах, більше ставив пріоритет на швидкість, щоб швидше доїхати до Відня. Але я заряджався на платних зарядках, на швидких, на найшвидших, яких міг знайти по дорозі, об'їжджаючи проблемні суперчарджери. Ну, проблемні, бо туди треба робити крюк, щоб заїхати і витратити час на то. А ще суперчарджер може бути поділений в Катовіцах, і замість 130 будемо мати 60 кВт. Це вже не прикольно взагалі. Тобто я вибирав заплатити, але зарядитися швидше. На Greenway я заплатив за 28 хвилин зарядки. 28,3 хвилини я заплатив за 50-34 кВт-години 115 злотих 78 грошей. А на Noxo я заплатив 134 злоти і 13 грошей за 44,88 кВт-години і 24 хвилини зарядки. То це буде ще одна зарядка в Брно. Мені рекомендують там зарядитися всього 10 хвилин. Скільки кіловат, я вам не скажу зараз. Але може потім буде порахувати, скільки б коштувала наша поїздка до Відня. Вночі планую заряджатися під помешканням батька. Якщо, звісно, буде зарядка вільна. Ну, подивимося. Там є зарядки. Так що нічого страшного немає. Так що оце буде сьогодні таке демо режим. А що ж буде, якщо зарядки дорогі? Вдома я зарядився за 60,5 польських грошей за кіловат-годину.
Тобто, порахуємо, залежить від того, скільки буде залишок заряду по приїзду додому. Потім я порахую, але так ціла батарея, якщо рахувати без деградації, скажімо, 70 кВт-годин, то 60,5 грошей. Це нам виходить 42-35 злотих польських за повну зарядку від 0 до 100% в домашніх умовах. Ага, це Tesla Vision затормозила на ремонтній дорожній розмітці, бо ми їдемо зараз, в принципі, по полосі розгону. Так у нас все окей. Що у нас ще показує? Показометр. Зараз середня з останніх 10 кілометрів 117 Вт/год на кілометр. По дорожнім роботам їдемо. Там 300 кілометрів запас ходу при 49% заряду батареї. Якщо їхати, тримати 90 рівно по такій рівній дорозі, в хвості іншої машини, то, в принципі, можна проїхати більше, ніж обіцяний запас ходу Тесли. Зараз екран Тесли показує 254 кілометри, а очікується на за останні 10 кілометрів очікується запас ходу 325. Може, ми згори зараз їдемо. У всякому разі, електромобіль може мати запас ходу майже будь-який. Ну, скільки водій зможе їхати, виходячи з машини. Тільки треба буде достосувати швидкість. Наступне включення буде після Брно. Привіт! Ми вже в Австрії. Дорогу я вам не буду показувати, буду показувати тільки себе. Буцімто в Австрії не можна користуватися відеореєстраторами, а про вбудований в Теслу ми їм не скажемо. Ну добре, що, ми зарядилися в Брно дуже швиденько. Можу сказати, скільки ми часу заряджалися з Tesla Fi. В кожному разі не більше 20 хвилин. От ми зарядилися від там хіба 11% до 58 чи до 60 і від'їхали. Тепер їдемо наш пункт призначення. Зараз поки що не виїхали, ще на автостраду. Очікуємо прибуття в Круг Польськ-Кірхен з зарядом 22%. Тобто ми собі зарядилися з запасом, якщо треба буде поміняти місце призначення, або якщо там не буде можливості заряджатися, і треба буде їхати звідти в інше містечко. Температура, вже виїжджаємо на автобан. Температура батареї зараз, батарея остигла, 31-32 градуси Цельсія. Температура за бортом майже літня, 19 градусів. Тут таке бабине літо, літає павутиння, літають комахи, знову скло брудне. У Брно я не помив скло, просто не встиг. Ще нам їхати годину 4 хвилини, 93 кілометри. Ми проїхали від зарядки 58 кілометрів, витратили 10 кВт-годин. Середнє споживання енергії на останньому
відрізку шляху 174 ватт-години на кілометр. Все добре. Ще ми зупинилися і купили вінєтку австрійську. Цього разу не забув, 17 кілометрів назад. У містечку Мікунув. Там файний замок, але ніколи ще туди не потрапили на екскурсію. Тобто, я вже цей маршрут навчився їздити, а третій раз їду Теслою в цьому році в цю сторону. Туди-сюди в квітні з'їздив один раз, тільки в сторону Відня з'їздив у червні, і оце зараз у вересні їду другий раз туди-сюди. Тобто це моя третя траса Старогард-Гданський-Відень. І я вже знаю, де кращі зарядки, мені вже взагалі навіть не треба ніяк планувати маршрут. Я просто їду, я знаю, що є зарядки, і я зупинюсь там, де мені буде зручніше. От і все. І сьогодні, мені здається, найкраща ситуація була. Зупинився на всіх зарядках, які були найзручніші, найближче від автобану, від дороги і найшвидші. Навіть на суперчарджері в Брно, в торговому центрі, не було черги. Це дуже здорово. Просто приїхали. А всю дорогу, поки ми їхали, він був загружений. І Тесла навіть автоматично нас туди не везла, пробувала уникнути цього суперчарджера. А ми вимусили її, ми просто поставили фініш на суперчарджері, туди поїхали. І виявилось, що поки ми туди доїхали, всі вже Тесли, що там були, зарядилися і звільнили місця. Навіть якщо люди продовжують бути у торговому центрі, їм невигідно блокувати зарядку, тому що вона коштує дорого. Значить, в Брно зарядка коштувала 16 чеських крон за 1 кВт-годину, а за блокування суперчарджера 20 чеських крон за хвилину. Тобто, бачите, дорого блокувати, тому звільняють швиденько зарядку, ніхто там машину не кидає. Я не знаю, скільки ми там зарядилися, ну, скажімо, хай ми там зарядили 40 кВт-годин, 40 на 16. Ми ще це перевіримо. Це буде 640 крон, 26 євро або 124 злоти. Тобто ціни приблизно такі самі, як на інших попередніх зарядках. І тобто ціна мені подорожі до Відня вийшла в районі 440 злоти. Тобто там десь 90 євро. Там той 90 чимось євро. За 900 кілометрів. Такі ціни зараз. В принципі, хіба так само, як на бензині, але нічого страшного. Усю решту, весь серпень, весь липень, я за копійки їздив. А в Україні це ще дешевше. Ну, от і все. Бувайте. Завтра записую зворотню дорогу. Ну, запишу ще, по котрій приїхав для статистики.